ушкодження від самого вибуху, а не від предметів, які були покладені. В більшості випадків, в таких випадках, ну, як правило, коли на убої діють, то кладуть металеві важкі предмети. Всередині сюди приїхало багато міліції, частина міліції поїхала звідси, а частина залишилася всередині. Це співробітники Шевченківського районного управління внутрішніх справ, які говорять про те, що вони приїхали туди до операційної підтримувати громадський порядок. Що значить підтримувати громадський порядок в операційній? Можна тільки здогадуватись. Фактично вони взяли під охорону ту палату, де він знаходиться. Він буде ще кілька годин без свідомості, і ці кілька годин точно туди до нього не впустять ні адвокатів, ні міліцію, нікого іншого. Під час операції була ампутована кість руки, око, про яке з самого початку говорили, що його ампутували, що його вибило. Як сказав головний лікар, його вдалося зберегти. Якщо зараз будуть робити томограму, якщо томограма покаже, що немає серйозних порушень голови, то тоді вже завтра можливо говорити про те, що він може перевестися з реанімації в іншу палату. Якщо ж там є якісь більш серйозні неочевидні травми, тоді швидше за все можна буде говорити про шлях, ну, термін його одужання, виходячи з того, які там травми є. Оце все, що я довідався. Я дочекався, поки операція закінчилась, його перевели в палату. Леся Оробець, моя колега, побувала в палаті, побачила, що він, ну, там є, і що йому, ну, якби ніхто не заважає лежати в палаті, але навколо, да, справді там багато міліції, зліва, справа, два пости встановлені, які його, і тут кілька автомобілів ви бачите на вулиці. Таким чином він фактично незаконно під арештом. Міліція зробить, чи вона чи? Пояснюю вам, де їм терпіння. Чи ви працюєте в них понаймі? Главний врач больниці номер 17, Дьомін Ніколай Іванович. Розкажіть, будь ласка, хто сьогодні до вас поступив, власне, ім'я, прізвище, тому що нам не дуже відомо. І, ну, я вам ім'я і прізвище не можу говорити, тому що це є определенною медицинською тайною. А доставлен мужчина до 30 лет. Мы не знаем пока его возраста. До 30 лет, где-то около 12 часов, с травмой, взрывной травмой. У него была травма левой кисти и правой кисти. Множественные такие петехиальные травмы грудной клетки, лица, ног и травма глаза. После диагностических мероприятий ему произведено, было принято решение, произведена ампутация левой кисти, и операции на правой кисти. Был он осмотрен специалистом, глазным врачом. Яблоко глазное сохранено, имеется травма, но глаз не поврежден, он должен видеть. Затем ему сделана была компьютерная томография головного мозга. Там повреждений мы черепа и других повреждений не нашли. И он переведен сейчас в палате и после наркоза спит. Милиция кажется, что уже двое пострадало, еще одного пострадали. К нам привезли одного человека. Что говорят милиции, я не могу вам сказать. А как давно приехала милиция взагалі? Как вам пояснить свое пребывание тут? Ну, милиция приехала, милиция Шевченковского района приехала для того, чтобы предотвратить какие-либо провокации. И она не в палате, а по периметру больницы дежурят сотрудники милиции. Я готова. Сейчас. Поехали. Його прооперували. Одну кість не вдалося врятувати, тобто там навіть не тільки вже була кулька, як кажуть, а в другому три пальці на сьогоднішній день, то, що ми знаємо. Зараз він в реанімації, не притомлений на диханні штучному.
Ми приїхали перевірити, щоб не сталося так, як сталося з Вербицьким, якого просто вкрали бандити з лікарні, а потім вбили. Зараз ми перевірили всі документи у міліції, яка тут чергує, вже 10 чоловік. Вони з двох боків стоять в реанімації, і підполковник Шевченко скоро веде, який веде слідство, він теж тут присутній. Хочу сказати всім, що тут дуже сильний отряд афганців за всі ці тижні, які вони тут чергують. Зараз дуже приємно було чути, що лікарі сказали, що вони дуже порядно себе ведуть, що дуже допомагають перевозити тяжкі больні, допомагають їм, дуже дисципліновані. Для нас це просто дуже приємно чути, бо наже ми ж всюди ви кажете, що ми екстремісти. Але зараз будемо говорити штабом, щоб посилити. Тут ми розуміємо, щоб тут ніхто не тримав 10 чоловік і машину, щоб просто охороняти вдруг якогось хлопця на взрив-пакет. Тобто я думаю, що у них є теж бажання, щоб він не сказав чогось лишнього, може, чого знаєте. Неприємна ситуація, дуже боляча, і хлопця жалко. Дуже. Ви знаєте, скільки йому років, як його звуть, чи є тут його родичі? Зараз... Його звати Роман, йому 20 років, він зі Львова. Операція тривала близько 4 годин. Хірурги зробили все, що можливо. Я їм щиро вдячний, тому що черговий хірург, оперуючий, розповів про об'єм операції. Також в нього є опік обох очей. Зразу в операційну була викликана лікар-офтальмолог. Була йому дана вся необхідна допомога. 20 років він з самого Львова, да? Так? А прізвище як Роман? Роман, прізвище вони не сказали. Ніби він за хатом навіть фельдшер, чи медпрацівник. Ну, мабуть, тому він ліків і починав їх розв'язувати. Бо там будинку в розпілок, основною працюють ті, хто мають відношення до медицини. Тобто, чи це медперсонал середній, чи це лікарі, чи це фельдшери. Тому що, очевидно, щоб іти до ліків, треба розуміти хоча б назву цих ліків. Ми запитали міліцію, чи є хоч один документ, з яким вони зайшли в лікарню. Жодного. Жодного документу. Тобто, що відкрита кримінальна справа, що потребує охорони. Постачала особа, що вони просять, є, показали нам який бланк, де вони звертаються до головного лікаря з проханням провести допит для вияснення обставин. Нічого подобного, документу жодного немає.